Привіт, мене звуть Денис Бігус, в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Місяць тому ми розповідали про дивні, загадкові речі, які відбуваються у Міністерстві юстиції. Працівники міністерства отримували мільйони, десятки мільйонів гривень винагород і одночасно писали довіреність на доступ до їхнього рахунку з винагородами якійсь невідомій навіть їм особі. І в Міністерстві юстиції, дяка їм, дуже серйозно поставились до цього розслідування. Розпочали свою перевірку, усі сили кинули на те, щоб знайти цю невідому третю особу. Коротше, процес ішов. А ми тим часом почали отримувати листи від працівників Мін'юсту з детальним описом того, як він іде насправді. Вони писали про те, що за красивим реформаторським фасадом у Міністерстві юстиції завівся справжній смотрящий. Вони писали про те, що міністр, м'яко кажучи, в курсі, що відбувається. І ось минув місяць, і Мін'юст так і не порадував нас результатами свого розслідування. А Аліса Юрченко, навпаки, дізналась багато нового. Що спільного між екс-юристом Сергія Курченка і нинішнім міністром юстиції Павлом Петренком? Екс-юрист Курченка – це Андрій Довбенко. Поки що це прізвище вам ні про що не скаже, але воно точно варте уваги антикорупційної програми. Окрім справ газового владоолігарха Януковича, Довбенко займався і справами скандально відомого ТРЦ «Скаймол», співвласники якого увійшли в тривалий корпоративний конфлікт. А після Революції Гідності Довбенко став радником тодішнього міністра інфраструктури від Народного фронту Максима Бурбака. Павла Петренка ви знаєте краще або думаєте, що знаєте. Петренко – міністр юстиції, призначений за квотою Народного фронту. Але має гарний тил в оточенні Петра Порошенка. Об'єднує Петренка і Довбенка Мін'юст, в якому Петренко – офіційний міністр-реформатор, а Довбенко – неофіційний і не міністр, і не реформатор. Найчастіше його характеризують як вирішувач питань. У робочий час юриста легше зустріти в елітних ресторанах, ніж на судових процесах. Ось він покидає лакшері-бутік з рестораном «Санахант». Ось авто з водієм чекає на Довбенка під київським рестораном «Аляска». Та найчастіше ми помічаємо автівку і юриста біля столичного готелю «Хаят». Ось він їде, а вже за годину мерседес з водієм знов чекає на нього на тому ж місці. Пізніше ми ще неодноразово зустрінемо його в «Хаяті». Чи знаєте ви такого юриста Андрія Довбенко? Чи має він якийсь вплив на реєстраційну службу виконавчу? Перший раз чую. Павло Петренко бреше. Взагалі не знайомі з такою людиною? Абсолютно. Знову бреше. І знову. Прізвище мені невідоме. Але в цей момент ми ще не знаємо, що це брехня. Ми віримо міністру і дивуємось, чому його підлеглі обізнані про роль Довбенка, а сам міністр – ні. Ми віримо міністру, доки не дізнаємось. 2 роки тому міністр юстиції Павло Петренко сам знайомив Андрія Довбенка зі своїми колегами. Ось тут, в Міністерстві юстиції, в залі на 2-му поверсі. На зустрічі обговорювали реформування міністерства і майбутні кадрові призначення. Довбенка міністр бачив майбутнім очільником державних виконавців. І, звичайно, у події є свідки не лише з України. Кількома нам вдалося зв'язатися. Вони підтверджують, зустріч була. Петренко і Довбенко брали в ній участь. Довбенка запам'ятали добре, саме як кандидата на керівну посаду. Не помиляються. І дуже здивовані словам міністра про те, що він не знайомий із цим юристом. Можливо, міністр юстиції двічі забув свого знайомого випадково? Ми спробували втретє. Ви не знаєте, хто такий Андрій Довбенко? Це вірно? Абсолютно вірно. Нагадуємо міністру про зустріч, на якій він сам знайомив присутніх з Довбенком. Павло Петренко супиться, посміхається, на секунду замислюється, але продовжує все заперечувати. Щоб я десь коли представляв його в міністерстві юстиції, такого не було. Тобто брехати. Навіщо міністру зрікатися знайомства з юристом? На наш погляд, єдиний логічний мотив такий. Міністру добре відомо про юриста щось, із чим він, міністр, асоціюватися не хоче. Але і викривати це щось міністр теж не хоче. До речі, під час жодної із 3 розмов Павло Петренко навіть не поцікавився, а чому взагалі ми так наполегливо запитуємо його про Довбенка? Наче сам добре знав відповідь.
Отже, чим займається Довбенко після того, як 2014-го припинив бути радником міністра нарфронтівця Максима Бурбака? У 2015-му він планував, але так і не став керівником держвиконавців. За однією з версій, не став саме через репутаційні ризики від попередньої роботи на владу олігарха Курченка. Але вплив на Мін'юст отримав. На ключових посадах у міністерстві опинилися його товариші. Департамент державної реєстрації і нотаріату 2015-го очолив Сергій Бенедисюк, партнер сірого кардинала Мін'юсту Андрія Довбенка. Партнер фірми ННД, нове названня, Сергій Бенедисюк. Далі інший товариш Довбенка Павло Мороз отримує ще вищу посаду – цілого заступника міністра з питань державної реєстрації. Мороз і Довбенко раніше працювали в компанії Ernst & Young. Заступником директора реєстраційного департаменту стає Андрій Реун – ще один колега Довбенка. Ось вони разом виступають під брендом компанії, яку очолює Довбенко. Андрій Реун – керівник податкової практики Мінділо. Мін'юстівським держпідприємством «Сетам», яке реалізує арештоване майно, теж керує товариш Довбенка. Прізвище Андрій Довбенко говорить вам про щось? Я знаю цю людину. Знаю його ще років 5 назад. Ну і, звичайно, державна виконавча служба. У 2015-му вона, як і реєстраційна, стала департаментом Мін'юсту, а ключовий відділ у ній – відділ примусового виконання рішень – очолив ще один давній знайомий Довбенка – Сергій Крайчинський. Чи знаєте ви такого юриста Андрія Довбенко? Так, знаю. Як ви познайомились? Не пам'ятаю, досить давно. Це вже п'ятий товариш сірого кардинала, який опинився у керівному кріслі в Мін'юсті після Революції Гідності. І ми не претендуємо на вичерпний перелік всіх його товаришів. Друзі Довбенка, знайомство з яким приховує міністр Петренко, отримали потенційно вкрай корупціогенні посади. Посади, на яких вирішується доля багатомільйонних боргів, корпоративних спорів і взагалі власності на будь-чию нерухомість, землю та бізнес. Для прикладу, департамент виконавчої служби. Виконавча служба, вона історично у нас була одним з найкорумпованіших державних органів. Заробляти у державній виконавчій службі можна кількома шляхами. На фінансовій мотивації від стягувачів, тобто від тих, хто за рішенням суду повертає собі борг і потребує ефективної роботи держвиконавців. І навпаки, на боржниках, на тому, що виконавець не буде шукати їхнє майно і гроші, зніме арешти або повідомить, які саме рахунки збирається арештовувати, аби боржник встиг вивести кошти. Тобто на невиконанні судових рішень. Функція з невиконання – це був один з товарів, яким торгували. Тільки за минулий місяць ГПУ, СБУ та поліція затримали на хабарях керівника виконавців в Одеській області і цілий букет держвиконавців з Вінниччини та Харкова. За версією слідства, затримані брали за все – від нестягнення боргу до зняття арештів і непоновлення виконавчих проваджень. А минулого року внаслідок реформи з'явилася ще одна солідна стаття доходів – офіційна винагорода держвиконавцю, стягнута з боржника на додачу до основного боргу. Це саме те, що ви знаєте як багатомільйонні премії. Десь стає мільйонером, став мільйонером. Раніше ми розповіли про юридичні докази того, що більша частина мільйонних винагород держвиконавців, ймовірно, їм не лишалася. До нас надходить не дуже приємна інформація от з такими випадками, коли є справді дуже серйозні стягнення і серйозні премії. 70% цих премій виконавцям пропонують платити нагору, скажімо так. Цими доказами є довіреності, які одразу після появи реформованих винагород видали кілька держвиконавців на ім'я однієї і тієї ж особи. Причому один з виконавців повідомив, що майже нічого не знав про людину, який дав доступ до свого рахунку. Кажу так, якщо чесно, то знаю, що він десь змінився в Харківській області. Більше такої інформації особа немає. А другий відмовився будь-що говорити про цю людину. То такий цей Лисенко, ви знаєте? Давайте так, все, без коментарів. Так от, безпосереднім керівником ОПОГ держвиконавців був Сергій Крайчинський, товариш сірого кардинала Мін'юсту Андрія Довбенка. Як ви познайомилися? Не пам'ятаю, досить давно.
Від підпису, зокрема, Кречинського залежало, отримують держвиконавці мільйонні винагороди чи ні. Ваші підлеглі писали, коли отримували премії, довіреність на одну людину. Це Микола Лисенко. Скажіть, це ви давали їм вказівки писати довіреність на цю людину? Ні, звичайно, ні, це абсурд. Довіреності писалися задля безпеки доставки мільйонних винагород держвиконавцям. Така версія екс-керівника цих виконавців. Та вона не витримує критики. Хоча б тому, що один із двох згаданих держвиконавців миттєво анулював довіреність, що не отримав премію. Тобто, вочевидь, не потребував послуг кур'єра. І невдовзі після цього фокусу був звільнений із вкрай вигідної посади. Звільняти працівників Мін'юсту, що не погоджувалися співпрацювати і ділитися, було нескладно. Ще 2015-го під час реформування реєстраційної та виконавчої служб у департаменті Мін'юсту працівників змусили написати заяви на звільнення без дати. У минулому випуску про премії держвиконавців ми закликали мін'юстівців повідомляти нам додаткові подробиці і отримали шквал відгуків. Один з колишніх співробітників Мін'юсту передав нам ось цей диктофонний запис. Це його розмова із тодішнім керівником кадрів Мін'юсту саме про таку заяву. Послухаємо. Сказали всіх працівників ДВС, а подбирати заяву за побіжні заходи звільнення за власним бажанням цих посад, на яких попрацювали. Ще раз, забрати заявлення для чого? Про звільнення вас з тих посад, на яких ви працюєте. Я прошу прощення, ми з вами в правовому полі говоримо. А каких заходах, як ви сказали, заходи? Побіжні. А чим це предусмотрено за побіжні заходи? А чим визнано? Дійсками якісь вопроси, якісь проблеми, де це може бути вкликнути? Я виконую волю руководства, яке потихоньку людей, щоб не напрягати жертажа там колонету, які заявлення, всі потихоньку приходять там департамент адміністрації, департамент ісполнителя, вони напрямую дають поручення міністра. Там це не моя воля, а воля міністра. Запис завершується написанням заяви. А чоловік, який передав нам цей запис, невдовзі таки був звільнений. А потім судився щодо поновлення на посаді. І вже має на руках рішення трьох інстанцій про таке поновлення. І він такий не один. Через суди пройшла уже низка позовів, у яких викладені одні і ті самі обставини. Заява на звільнення була написана заздалегідь, без дати, під тиском. Це говорить про систему тримання співробітників на гачку. Стару корупційну систему, в якій кожен має щось заробляти і ділитися. Або буде звільнений. На аудіозаписі неодноразово чутно, що заяви на звільнення без дати мусять писати співробітники двох департаментів – виконавчої служби і реєстрації. Це саме ті два департаменти, у керівництві яких останніми роками оселялися друзі сірого кардинала Мін'юсту Андрія Довбенка. Ми заздалегідь запропонували Довбенку відеоінтерв'ю про його вплив у Мін'юсті. Довбенко відмовився. Які твої общі впечатлення от МІПІМ в 17-му году? Ну, во-первых, очень интересно. Попробуйся в виде відеоблогера. Юрист, відеоінтерв'ю якого ви зараз бачите, пояснив відмову спілкуватися на запропоновану нами тему відсутністю досвіду телеінтерв'ю. Тож ми запропонували вдруге. Пане Андрію! Чекайте, будь ласка, доброго дня. Як прощалися Любченко? Приділіть, будь ласка, 2 хвилини. Довбенко сховався у ресторані і одразу ж почав готувати втечу. Ось офіціант інструктує його водія. І невдовзі автівка переїжджає на чорний вхід. Звідти Довбенко втік від запитань, порушуючи правила дорожнього руху. Заяви на звільнення без дати. Довіреності на зняття мільйонних винагород держвиконавців, можливість вирішити питання в Міністерстві справедливості за гроші. Це далеко не вся реальність, яку описують співробітники Мін'юсту. У зв'язку з темним боком діяльності міністерства називають прізвище юриста Довбенка. Юриста – сам факт знайомства, з яким намагався приховати міністр юстиції Павло Петренко. Бо міністр хоче асоціюватися з реформами. Ну і про реформи. Окрім державних виконавців,
цим пунктом ми вже розібрались. В Мін'юсті створили інститут виконавців приватних. Це дуже крута і правильна задумка – створити незалежний ринок. Підтримувати конкуренцію між виконавцями приватними і прописати це в законі. Підтримувати конкуренцію між приватниками і державниками, щоб всі працювали краще, але… Не можна так просто взяти і створити незалежний багатомільярдний ринок, якщо ти знаєш, як створити залежний. Перші приватні виконавці – ще один плід реформи виконавчої служби, за яку відповідає Мін'юст. Приватні виконавці, як і рекордне підвищення винагороди державним виконавцям – це спроба змінити справді кепську ситуацію із виконанням судових рішень. Принаймні, така концепція закладалася реформою. Ми цю реформу розробляли з Радою Європи, з USAID, з Центром комерційного права. Від приватників очікують виконання тих судових рішень, що роками не виконувалися державними виконавцями. Не виконується там ні стягнення заробітної плати, ні стягнення аліментів, ні соціально важливі, ні бізнесові питання. Усі не стягнуті за рішеннями судів борги – це майже 600 мільярдів гривень. З більшою частиною з них зможуть працювати приватні виконавці. Вони виходять на дуже великий ринок, де вони в офіційний спосіб зможуть дуже добре заробляти. По нашим приблизним таким підрахункам, той ринок, який вони можуть забрати по виконавчих документах, це десь приблизно 360 мільярдів гривень. Розрахунок на те, що приватні виконавці працюватимуть ефективніше, ніж їхні нереформовані колеги на державній службі. Ретельніше шукатимуть майно боржників і, головне, не братимуть від них хабарі за те, щоб не стягувати борг. Серед перших приватних виконавців виявилося чимало старих держвиконавців. Та це лише півбіди. Найгірше, перші київські приватні виконавці вже міцно пов'язані з однією групою впливу. Все того ж Андрія Довбенка, екс-юриста Сергія Курченка із Каймолу, якому останні 2 роки приписують вплив на кадрові призначення та вирішення питань в Мін'юсті. Ці виконавці вже збираються в одному офісі – офісі юридичної компанії «ТОДА». Він розташований у кількох кварталах від Мін'юсту, виконавчої служби і мін'юстівського держпідприємства «СИТАМ», яке торгує арештованим майном. Надзвичайно зручне розташування для молодої юридичної компанії. А «ТОДА» – молода і дуже амбітна компанія. За законом, приватні виконавці мають здійснювати незалежну діяльність і не можуть бути співробітниками юрфірми. Але ТОДА хоче стати цілою приватною виконавчою службою і об'єднувати десятки виконавців. А що більше виконавців контролюється з одного центру, то більше шансів перенести старі зловживання на держслужбі у новий приватний сектор. Під дахом ТОДи вже працює екс-керівник держвиконавців-мільйонерів Сергій Крайчинський. Чи знаєте ви такого юриста Андрія Довбенко? Да, знаю. Під дахом – це вислів Крайчинського і ТОДи, бо в компанії придумали, як обійти обмеження на заборону працевлаштовувати приватних виконавців. ТОДа збирає їх на своїй території, оформлюючи надання офісу в оренду. Ну, це наміри, можливо, ТОДи були глобально так взяти під себе посередок приватних виконавців, надати їм можливості і орендувати в них офіси. Плани ТОДи глобально взяти під себе осередок приватних виконавців – дуже ризикована річ для професії, яка має бути незалежною. Але вкрай вигідна перспектива для тих, хто стоїть за ТОДою. Як і Крайчинський, інші учасники ТОДівського кооперативу приватних виконавців пов'язані з прізвищем юриста Довбенка. Поки що під кришою ТОДи знаходиться 3 приватних виконавців. А можете назвати їх? Щербаков, я і Топачевський. Другий приватний виконавець із ТОДи Дмитро Топачевський був партнером Довбенка по юркомпанії «Орум». Третій тодівець Щербаков працював в «Орумі» директором. На сайтах ТОДи і «Оруму» вказаний ідентичний перелік клієнтів. Тож фактично ТОДа – такий собі клон «Оруму», засновником якого був Довбенко. У кваліфікаційній комісії, яка екзаменує приватних виконавців, працював ще один колега Довбенка – Андрій Реун. А офіс, під дахом якого зібралися товариші Довбенка, продавався на торгах мін'юстівського підприємства «СИТАМ».
Прізвище Андрій Довбенко говорить вам про щось? Ну, я знаю цю людину. То ви товаришуєте? Ну, ця людина мені знайома, так. Контроль над представниками нової професії – це не лише шанс спрямувати найбільші виконавчі провадження в один офіс, але й зловживати в інтересах конкретного замовника. Ми знову можемо зіштовхнутися з продажем тих послуг, від яких ми хочемо відійти. Послуг з невиконання судового рішення. Якщо в нас всі виконавці незалежні і конкурують між собою, тобто я звернувся до одного, я побачив, що він за 10 днів нічого не зробив. Я в нього забрав документ і пішов до іншого. Якщо є адміністративний контроль за виконавцями в певному регіоні, то тоді ця послуга знову продовжує там ефективно продаватися, тільки вже набагато дорожче. Приватні виконавці не можуть об'єднуватися в компанії. Не чому можуть. Важлива ця норма? Чому є ця заборона? Чому не можуть? Тому що ми так законодавець так хотів, і це правильно, я вважаю, щоб кожен виконавець нес персональну відповідальність. І так наразі воно і відбувається. Але у випадку з Тодою у керівництві Мін'юсту проблеми не бачать. От ми знайшли таку приватну компанію, можливо, ви про неї чули, Тода Груп. Вона пише у себе на сайті, що вона взяла на себе роль агрегатора десятка приватних виконавців під одним дахом. Наскільки це законно і чи є в цьому ризики? Ну, дивіться, будь-яка, по-перше, об'єднувати офіси, вони можуть, питань немає. А в залежності від того, в які там структури вони об'єднуються, треба дивитися, наскільки це правомірно з юридичної точки зору. Але я не бачу тут якихось особливих ризиків, ще раз, через те, тому що відповідальність виконавця, вона є персональною. Поки в Мін'юсті не бачать ризиків, під дахом Тоди вже опинилися три приватні виконавці з однієї групи впливу. І, схоже, ними її вплив не обмежується. До Тоди навідуються і чинні співробітники Державної виконавчої служби, і інші приватні виконавці. Ось з тодівцями спілкується начальник районного відділу Державної виконавчої служби Києва Анатолій Заєць. Спілкуються регулярно, у робочий час. А це в Тоду приходить Світлана Білан. Нині вона незалежний приватний виконавець. Принаймні, її офіс розташований не в Тоді. Я заїжджала до тих приватних виконавців, які вже внесені в реєстр, то щоб говорити, щоб пошвидше. І вони заявки залишили, щоб ми вже пошвидше пройшли навчання, які є обов'язковим перед запуском. Але донедавна Білан, як і тодівець Сергій Крайчинський, працювала у старій виконавчій службі, тож вони добре знайомі. 15 років я пропрацювала в Державній виконавчій службі. Я спілкуюся з багатьма приватними виконавцями, з багатьма колегами. Тепер вони разом дають прес-конференції, які організовує компанія Тода, тобто клон фірми Орум сірого кардинала Мін'юсту Андрія Довбенка. І мають особливе ставлення в Мін'юсті. Чомусь із сотні перших приватних виконавців країни, саме Крайчинський і Білан, нещодавно поїхали вивчати досвід приватних виконавців у Литві. Навчальний візит організовував Мін'юст. Разом з ще одним тодівцем Щербаковим Крайчинський та Білан взагалі стали трьома першими приватними виконавцями країни. Із майже 100 осіб, які склали іспити на той момент, саме цю трійцю першою перевірили і внесли в реєстр приватних виконавців. Світлана Білан на цьому не зупиняється. Хоче потрапити і в керівництво Асоціації приватних виконавців. Хочу входити в асоціацію не тільки членом, маю таке бажання. Це що значить? Ви хочете бути керівником? Ну, не тільки керівником, є заступник, є секретар Асоціації приватних виконавців, є ревізійна комісія. Я хочу приймати активну участь. Асоціація – це одна з ланок контролю за діяльністю виконавців з приватного сектору. Якщо вони зможуть забезпечити самостійність своїй роботі, то тоді там ризиків професії менше. Та на самостійність це мало схоже. Виглядає так, що створена реформою професія незалежних приватних виконавців перетворюється на клуб для своїх нових старих виконавців судових рішень, перші з яких вже збираються недалеко від Мін'юсту під одним дахом. Скажу просто, я особисто страшенно розчарований. Бачите, після революції у Міністерстві юстиції за того ж таки міністра робили купу крутих речей. Відкривали реєстри, імплементували нові ідеї, спрощували процедури. І зараз ось це? І що думати? Що термін придатності реформаторства сплив? Або що на тих реформах просто можливості заробити не було?
не знаю. У будь-якому випадку дуже сумно. А на сьогодні все. Спілкуйтесь з нами у соцмережах. Дивіться нас на Ютубі. І якщо маєте цікаву тему, пишіть нам на електронну пошту. В телеефірі ми побачимось вже за тиждень. До зустрічі.